Формадол – таблетки від головного болю. Так, друзі, ну а ми продовжуємо. І саме сьогодні виповнюється рік проекту Катерини Осадчої «Знайти своїх» і телеграм-каналу «Пошук зниклих», з якого, власне, все і розпочалося свого часу тоді, рік тому. Сніданок не стоїть на місці. Ми завжди також допомагаємо, ми публікуємо світлини історії людей, які знаходяться в пошуку. Проте ми зараз хочемо за рік підбити якийсь певний підсумок і поговорити з Катериною Осадчою, скільки людей вдалося знайти за рік, з якими історіями вона втикалася, чим стикалися, чим ми ще можемо допомогти, ну і взагалі, яка подальша мета, які цілі у цього проєкту. Катя Осадча з нами на прямому зв'язку. Кать, привіт тобі. Дуже раді тебе бачити. З дуже дивним ювілеєм у твоїй кар'єрі, але він правильний, він крутий, він дуже міцний. Спасибі тобі, привіт. Дякую дуже, доброго ранку. Так, дійсно, ще рік тому... Ще трохи більше року тому ми з нашою командою не уявляли, що будемо шукати зниклих. І ось за цей рік вже більше ніж 10 тисяч контактів з рідними. Зараз в пошуку знаходиться більше ніж 7 тисяч людей і 3,5 тисячі, а саме 3 556 людей знаходяться в пошуку в Маріуполі. Просто можна уявити масштаб трагедії там. Зараз 402 заявки ми маємо на цивільний полон. І для нашого пошуку, для нашої команди це надзвичайно болюча тема, тому що українців продовжують забирати в цивільний полон. Українців забирають з вулиць. Українці фактично знаходяться безправні на окупованих територіях, і ця цифра цивільного полону продовжує рости. Власне, наша команда, і Неля спитала і почала з цілей, і з того, чого ми хочемо в нашому проєкті. Звичайно, наша велика мрія і наша велика перемога буде, коли в нашій базі всі статуси на «шукаємо» будуть змінені на «знайдено». Кать, ну а станом на зараз, от яка кількість вже історій з позитивним таким, да, з хеппі-ендом, коли ви знайшли людей, неважливо яким способом, але знайшли? Так, за цей час нашими спільними зусиллями і в тому числі з Національною поліцією, і з нашою волонтерською організацією встановлено місце знаходження більше, ніж, а саме ми маємо точну цифру на цей момент, це 2145 людей. Якщо згадувати про конкретні історії знайдених людей. І ці історії ми також висвітлюємо у національному телемарафоні разом з каналом 1+1, в проєкті «Знайти своїх», також в сніданку з 1+1. Одна з історій була історія Юрія Самофала, це секретар селищної ради села Михайлівка. І його ув'язнили окупанти, його катували, над ним знущалися. Він розповів нам в інтерв'ю, як окупанти змушували його співати гімн Росії. І це були такі тортури. Власне, після більше ніж 3 місяців Юрія відпустили. Він пішки дійшов до Запоріжжя, знайшов там своїх знайомих і зрештою вийшов на зв'язок. Юрій Самофал тепер долучився до нашої волонтерської ініціативи. Юрій Самофал тепер також нам допомагає шукати зниклих. Ми надсилаємо світлини можливого цивільного полону. Ми консультуємося з колишніми цивільними полоненими, де саме можуть знаходитися цивільні полонені в тій чи іншій колонії, де саме шукати. Взагалі це дуже велика і дуже болюча тема, тому що цивільний полон не має права на обмін. Їх можуть відпустити або можуть додати до обміну, що є дуже великою проблемою і є, власне, з боку окупантів, взагалі цивільний полон – це абсолютне порушення Женевських конвенцій.
унікальна колаборація. Бачите, знайдена людина, вона стає волонтером і доповнює цей рух, так, цей великий механізм. Унікальна колаборація, абсолютно. Кать, ти з Женеви повернулася нещодавно. Там штаб-квартира Міжнародного комітету Червоного Хреста. Дуже неоднозначні реакції стосовно Червоного Хреста зараз і у всьому світі, і до центрального офісу, і до українського. Єдина організація, яка має юридичні підстави перевіряти стан полонених. Але до українських полонених вона не дотягується з різних причин. Чому? Що тобі відповіли? Враження які взагалі? В нас був дуже складний день в Міжнародному комітеті Червоного Хреста, в їхньому головному офісі в Женеві. Ми мали багато зустрічей і можу сказати, що, на жаль, дійсно, це правда, Росія не дає доступ Міжнародному комітету Червоного Хреста до більшості наших полонених, до більшості військових полонених і до цивільних загалом. Тому проблема в тому, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не кричить про це так, як це мало бути. Вони не добуваються, з моєї думки, доступу так, як це має бути. Вони посилаються на Женевські конвенції, вони посилаються на те, що вони не мають тиснути на країни, на країни, які не дотримуються Женевських конвенцій. Це мають робити країни, які їх приймали. Тобто вони, власне, перекладають свою зону відповідальності на країни, що прийняли Женевські конвенції. Ми довго розмовляли, дуже емоційно, і, повірте, лагідної дипломатії, напевно, в цьому світі більше не існує, тому що називалися речі своїми іменами. Але що, на жаль, стало зрозуміло, що Міжнародний комітет Червоного Хреста боїться тиснути на Росію, аби не втратити той мізерний доступ, який вони мають на даний момент. Я вважаю, що так бути не може. І, власне, коли весь світ полягається виключно на Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ми, зокрема, то бездіяти – це злочин. Така єзуїтська логіка, та, і все тримається отак на крихтах, фактично, старий світ, старі організації. Але разом з тим я просто не можу від себе не додати. Я просто хочу захистити тих людей, яких я знаю особисто. Це звичайні волонтери Червоного Хреста. Їм теж боляче, їм теж важко, знаючи це все, про що ти казала, Кать, і коли їм ще в очі дивляться люди. І, ну, власне, розуміють те, що ти зараз сказала, і вони це розуміють, але вони роблять велику роботу. Вони, я знаю конкретні імена, і вони під кулями, і не всі, до речі, вижили. Тому давайте там ж будемо спробувати, спробуємо розділяти, ну, принаймні спробуємо. Хоча, звичайно, до організації купа питань, абсолютно. І ну, ми можемо розділяти, як мінімум Міжнародний комітет Червоного Хреста, який займається правозахисною діяльністю, і Червоний Хрест, які є окремо організації, які роблять гуманітарні місії. Тому це дві різні структури, тому їх теж варто розділяти. І теж для глядачів варто розуміти, що ICRC, Міжнародний комітет Червоного Хреста, це окрема організація, яка, власне, має займатися обміном і має бути тим нейтральною ланкою між двома країнами у конфлікті, а конфлікт – це військовий конфлікт. На жаль, як би нам не подобалося цей, на як би нам це не подобалося за міжнародними стандартами, за міжнародним правилом, це саме конфлікт. Тому ось саме ця організація є тією організацією, яка має доступ до двох сторін. Листування. Рідні мають отримувати від полоненого на українській території, і так і в російській, на російській території, мають отримувати лист щомісяця. За цей весь час з російської сторони від і цивільних полонених, і військових ми отримали не більше кількох тисяч листів. Тобто ви уявляєте. А так, на території України вони мають доступ абсолютно до всіх полонених. Питання є, Кать, але ми в будь-якому випадку дуже вдячні, що ви не полишаєте цих питань, що ти разом зі своєю великою волонтерською і телевізійною командою знайшли оцю соціально важливу місію, і ви над нею працюєте, у вас є певні цілі, у вас є певні здобутки. І, мабуть, і проблем також дуже багато, але тим не менш, друзі, долучайтеся, будь ласка, до цього проєкту пошуком, волонтерством, чим завгодно, тому що він триває, і допоки ми не повернемо всіх полонених або всіх, хто в розшуку, на нашу землю, зупинятися нам не варто. Кать, дякую тобі дуже. Катерина Осача. Дякую дуже. Дякую Сніданку за підтримку. Дякую кожному волонтеру, який протягом цього року долучався і витрачав свій час, емоції, сили, емоційний стан на пошук людей. Дякую всім і дякую всім глядачам, хто долучався. Дякую тобі, команді. Катя Осача,
рік такого дуже важливого для Каті проекту, і для нас всіх, насправді, для Сніданку так само. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.